Прискос, або точніше здоровенькі були. Відео для моїх спонсорів. Я розумію, що дехто з вас зараз взагалі про депозити не думає. Але є люди, які задають запитання. А в якій валюті депозити? Що робити? Яка пропорція? Про пропорції це окреме питання. А от питання, в якій валюті депозити, дійсно непросте. От зараз я вам допоможу в цьому розібратися. Дивіться, цей приклад я вже вам розповідав, але я так розумію, хтось його не бачив, хтось бачив, не зрозумів. Ну, сам час повторити. Причому повторити дотошно, повільно. Ну, щоб вже всі розібрались. Якщо буде ще запитання, розповім. Значить, дивіться. Для того, щоб показати цей приклад, я взяв параметри банка Globus. І ще згадую, це не реклама. А то починається. От ви мені сказали, ні. Я просто, ну, щоб розрахувати, щоб показати приклад, взяв, та просто так, візьміть інший банк, інші параметри. Тим паче, як ви самі розумієте, ви знаєте, що є маса нюансів. От, ставка по депозиту, але за умови, що треба таку суму внести, там можна додати. Тобто, оці моменти я не розглядав. Я просто взяв відсотки. Ну, іначе просто не порахуєш, хлопці. Що в нього є? Причому я взяв тільки на рік. Там, ви ж розумієте, на 3, на 9, оце я теж не трогаю. Там навіть на, є і на 3 роки. Тільки на рік. Ну, просто для наглядності. Ви можете взяти різні періоди, порахувати, будь ласка. Ну, на рік. Що виходить? Гривня 16%, бачите? В доларах 1,5% і в євро 1%. Потім, я взяв курс долара, по якому в банку продають долар і євро. Да, ви скажете, а от знаєте, там можна купити дешевше, там є банки, які пропонують, що якщо ти купуєш них валюту, то вони ти продають дешевше, але не депозит. Оце я теж не трогаю. Оце додатково, це вже треба конкретно розбиратись. А тут просто, ну, є обмінник, приходите в банк, я теж не трохаю питання, є, нема. Приходите в банк, купуєте за гривню долар або євро, розміщаєте на депозит, і це якби база розрахунку. А тепер давайте подумаємо, в якому випадку не треба купувати долар. От є у вас гроші, прийшли і на депозит гривню раз і розмістили. Добре? Добре. Дивіться, все дуже просто. Ну, для того, щоб розрахувати, от бачите, тут розрахунок. Спочатку ділимо відсотки на 100. Ну, ви, напевно, знаєте це, що ну, відсотки не можна математично з ними дуже гратись. На 100 поділи. Додали одиничку. Ну, знов, це якби підготовка. Дуже проста ситуація. Ну, поділили, додали все. А далі просто рахуємо, в якому співвідношенні. Беремо, ну, відповідно, гривню, ділимо на долар. Бачите? Оце поділили на оце. От, ну, під доларами. Це, відповідно, ми поділили, воно сполучився під євро. Грамотно це називається індекс темпу прирост. Якщо вам назва цікава. А на практиці, да, дуже проста математика. Дуже проста. Тобто ви можете самі порахувати, причому можете порахувати декілька разів. Ну, знаєте, буває яка ситуація. Це ж я привів один банк, а може там різні банки. То, о, хвилинку, там одне, там друге, там третє. Будь ласка, будь ласка. Потім беремо цей курс долара, ну, знов-таки, якийсь базу ж надо, значить, не порахуєш, і перемножуємо. І получилася така ситуація. Це фактично, що це означає? Це означає, що якщо ви прийдете в банк, і розмістили гроші в гривні на депозит. Пройшов рік. То фактично, якщо курс буде 47, ну 48, помилилися. Треба було в доларах розміщати. Ну просто в доларах ви більше заробите. Розумієте? От, оце відповідь. Ну відповідно в євро, виходить курс євро 47, ну і 4. Ну це якби точка, от, це вже це, далі вже. Така ситуація. І тут зразу виникає запитання, ну порахували, що далі? Ну подумати. Ну тут знов-таки виникає момент, от далі, дивіться. Бачите, написано, прогноз. Ви з своєї точки зору можете, ну так трошки прогнозувати, подумати. Дивіться, ну це якби розрахунок навпаки. Ну те ж сама ситуація, якщо ми беремо, ну умовно 100 гривень, ділимо на цей курс. Бачите, ось поділили. А потім просто ну, от розміщаємо банк на депозит,
Ну, і скільки ми получимо? Ну, получилось там 2 долари 41 цент. Потім, відповідно, от той, який курс ми порахували, розрахунково порахував, да, вийшло 16%. Що, ну, ви ж бачите, що воно по кругу якби вернулося. Да, оце, ну, це як база. Да, все правильно ми порахували з вами, все чітко, вирахували, однозначно. Все зрозуміло. Все. А тепер починаємо прогнозувати. Розумієте, от прогноз, вона ж річ така. Берем прогноз, що через рік, тут 12 місяців, курс долара буде 50. Добре. Скільки ми заробимо? 21%. Ну, в даному випадку, якщо ми, замість того, щоб розмістити гроші в банк на гривню, розмістимо долари, то в гривнєвому еквіваленті, в гривню, заробив 21% в гривні. Непогано. Як хтось каже, мало. Знов таки, ми вважаємо, да, на сьогоднішній момент євро, ви знаєте, програє долару менше, ніж 1 долар, так далі. А ми от прогнозуємо, що через рік євро буде теж 50 гривень. Може бути? Може. Ні, ну цілком можливо, що ну, повернеться ситуація. Підросте. От беремо за базу, що буде 50. Порахували. Буде, ну, в даному випадку 23% в гривневому еквіваленті. Тобто навіть більше. Да, така ситуація. Але ж ми не можемо зупинитись. Ні. Дивіться, яка ситуація. А що так трапиться, що на міжнародному ринку ситуація розкрутиться? Ні, може це бути. Якщо Центробанк євроспільноти підніме облікову ставку, ну може таки, то просто там зараз розмови ведуться, буде, не буде. Ну якщо, то є велика ймовірність, що це співвідношення євро-долар буде таке, як до війни. Ну ви ж пам'ятаєте, до війни було, ну, більше 1 долара. Там долар 10 центів, 12 центів, ну тобто там теж це вгадати дуже складно, це прогнозувати. Але прогнозуємо, що через рік долар буде по 50, а євро по 55. Може бути? Може. Ну, от, ну ситуація помінялась, вернулась так, як є, і долар став такий, як був, скажімо, точніше, євро стало таке, як було до війни, коли воно було дорожче. Фактично долар ти і програвав. В такому випадку, ну, звичайно, тут знов-таки 21, а тут 30. Інфляція яка в нас? 30. Ну, да, ви скажете, ну, це ж ви вмисно показали. Да. Я просто показав приклад. Що якщо дійсно співвідношення євро-долар вернеться до рівня, який був до війни, ну, вернеться, ну, може таке трапитись, може. Тоді дійсно, якщо ви зараз розмістите гроші банки на євро депозит, євро, а не долар, то ваш прибуток буде більше, ніж інфляція в Україні. Так, от така ситуація. Я розумію, сказати, о, та скільки факторів, все це, і ще отак повинно бути. Да. А що ж ви хочете, щоб було легко? От така от ситуація. І от так от вона рахується. Ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, от, складність цього вибору, вони завжди склад. Чому я завжди говорю, ну, більше ризикуйте, більше заробите. Менше ризикуйте, тому що на сьогоднішній момент, добре, а якщо так трапиться, що ну не буде, от євро так не повернеться. От воно зараз менше 1 долара і залишиться менше 1 долара. Може бути? Може. Ну, я говорю, тут, отут при бажанні можна перерахувати так сісти, навіть, ну, ексельська табличка. Там навіть не по гривні, а там по пів гривні порахувати. А скільки буде, якщо, наприклад, курс буде 49,5, 49,8. А якщо 44,5, якщо, будь ласка, можна сидіти, рахувати. Крім того, ще раз говорю, що це умовний приклад, я вам просто показав, як рахується. А ви вже, ну, приходите, тому що, я говорю, що є багато нюансів. Не хочу я тут рекламувати банки. Тому що ви самі можете вибрати. Тому що є багато, ну, наприклад, Укргазбанк там зараз активно говорить, розміщайте в мене в банки, на депозит, я державний банк, гарантія стоїть, соткова, все. До, не заперечую. Потім є маленький банк, там ще більше відсоток на депозит в валюті.
Ну, з другої сторони, чорт я знаю, розмістиш, якщо не збанкрутіє. Да. От така от ситуація. І от такий от нюанс. Просто я говорю, що от ця математика, ну це дуже простенька математика. Я умисно, чому такий простий приклад? Тому що от складна математика, ну ви її не витягнете. Тим паче, що в деяких випадках вона не працює. Зразу говорю. Да, можна там побудувати, ну розумієте, така ситуація. Навіть якщо ви дуже велику базу даних візьмете, ви будете брати базу даних до війни. А після війни вона... І дійсно ситуація, ну от знов таки, це ми розглядаємо ситуацію, от як зараз є. Другий варіант. А що, якщо, наприклад, ну війна затягується і облікову ставку НБУ піднімає? Може бути? Може. І відсотки, і в гривні виростуть, і виходить якось не так? Да. Другий варіант. Перемагає. І чи Нацбанк вирішив, що ні, велика облікова ставка зменшує. Може бути. Теж може. Тоді, виходить, зараз вигідно, потім вже ж відсотки зменшаться, а в мене ж депозит більш прибутковий. І така ситуація. Просто ці варіанти, ой, як почнеш, мало не покажеться. Ну, я надіюсь, приклад ви зрозуміли. Якщо щось не зрозуміло, пишіть запитання. Ну, скажімо, якщо іще не зрозуміли, пишіть в коментарях запитання. Я іще раз розповім, що, куди, як. Ну, і взагалі, я так розумію, що от про депозити поговорити можна. Я розумію, що деякі говорять, ні за що. Ваш вибір. Але в той же момент, я розумію, що якась частина українців зараз, ну, думає, а що робити, як робити. Я допомагаю, але виключно своїм спонсорам. Ну це якраз і є от задумка спонсорства, щоб дійсно, ну була, так сказати, компанія своїх, яким це цікаво, з яким можна це обговорити, розумієте? Все, закінчую, до побачення, пишіть коментарі, дякую вам, дякую.